Все, пожалуйста. Я рибу Олег Станіславович. Олег Станіславович. Скільки тобі років? Мені 15 років. 15 років. Олеже, розкажи, пожалуйста, значить, твоєго однокашку, да? Ви в одній школі учитесь, в 9 класі. Да. Обвиняють в убійстві бабушки. Да. Так? В селі Лумля. Да. Так? Скажи, пожалуйста, значить, получается, вас задержали друг от друга и привезли куда? И привезли в Малинское отделение милиции. Мене першого забрали з дому, я, і мій, мій брат Іван каже, до тебе приїхали, я вийшов з хати. Вони до мене кажуть, курточка є, я кажу, є. Вдівай, вдівайся, поїхали. Я вдівся, ми поїхали. Мене посадили возле дежурної часті, кажуть, сиди. Я сидів, може, час, потім йшов майор. Забрав мене, я пошли з першого і почав... Подожди, а що тобі от сказав работник дежурної часті, коли ти приїхав? Коли я приїхав до мене з матюками, говорив, куди ти втечеш, тебе таке, таке. Я сижу, нічого йому не говорю, потім йшов майор. Забрав мене в свій кабінет на третій етаж. Майор – це із угрозиска, так? Так, так. Зайшли ми, він до мене спершу почав школи, тихенько, акуратно говорив, розпитував, де ми були, я йому казав, потім він мене раз в грудину вдав. Ну ти сказав, що у вас алібі, що ви були в другому часі, в це час, коли в другому місці. Так, так. Я йому кажу, ми не в чому, то все таке, а потім зайшла, прийшла житомирська міліція, каже, там вже твій друг колиться. Вже все розказує, як у Шоан коледж. А житомирська міліція конкретно хто прийшов? Ну вони мені не представлялися нічого. Ну це були жінки, мужчини? Двоє мужчин було. В штатському чи в формі міліцейській? Просто без форми, в джинсах і в кофті. Кофті? Да. Прийшли і кажуть, типу, вам типу, буде по 10 років, що ти його скриваєш, вам буде по 10 років, а в тюрмі типу, будуть вас насилувати попку і в ротика. Милиция такое сказала, да, тебе? Да, милиция такое сказала. И что требовали? Типа, чтобы я говорил правду. Типа, там друг мой колет, а потом мне повели брать интервью в другой кабинет. То есть они хотели, чтобы ты что сделал? Чтоб я... Оговорил своего однокашку. Однокашку, да. И мне... А твой, и, твой друг Артем, он вообще причастен к убийству бабушки как-то? Нет. А ты причастен и к этому убийству? Я тоже не причастен к убийству. А где вот вы были 26 числа вечером? У нас дома в Лумле. Потом 10 часов мы поехали до мамки, мы в Березино село есть такое, Житомирская область. Потім ми поїхали в готель, ночували. В Малині чи де? В Малині, в готель ми поїхали, утром потім домой приїхали.